частина, але ж у нас юристів від 500 тисяч до мільйона не армія. Це вже це держава, її будувати в майбутньому. І я дуже сподіваюся, що вже є люди, які розуміють, що це цікаве майбутнє адвокатури, це адвокатура для всіх, а не тільки кастова, да, структура, це адвокатура. Можу зрозуміти, навіть уявити, що таке може бути в майбутньому. Цей скандал і конфлікт такий створив, що я навіть не можу збагнути, які будуть потім наслідки цього. Але як тільки я виклав знову це відео, да, одразу набрала тисячі переглядів, да, і підтримки. Тобто адвокатура вже змінюється, навіть не помічаючи. На жаль, що іноді приходить, якою він бачить адвокатуру майбутнього, це